Щорічна планова колегія обласного департаменту соціального захисту населення зібрала в одному залі керівників майже всіх районних та міських відомств. На порядку денному звіт про діяльність департаменту в минулому році. Сьогодні ми підводимо підсумки роботи департаменту соціального захисту населення та наших підвідомчих установ за 2016 рік. Ми будемо обговорювати питання всіх напрямків діяльності наголошуючи увагу на самі пріоритетні. А серед пріоритетів роботи соціальний захист населення у минулому році назвав забезпечення прав та виплат учасникам АТО, Чорнобильської катастрофи та всім тим громадянам, у яких є право на отримання соціальної допомоги. Іншим не менш важливим порядком роботи, який з кожним роком стає все більш актуальним, стало також забезпечення субсидій на житлово-комунальні послуги. З підвищенням цін і тарифів на житлово-комунальні послуги особливо важливим було завдання виконання цієї програми – забезпечити призначення субсидій на опалювальний період за новими тарифами. І з цими завданнями абсолютно впоралися наші районні управління, виконали показник, доведений Міністерством соціальної політики, на 108%. Загалом за минулий рік отримати житлові субсидії змогли 246 тисяч закарпатських домогосподарств. Кількість сімей, які отримали субсидії в порівнянні із 2015 роком, суттєво збільшилась. Допомагати ж у розбудові європейських соціальних стандартів вже декілька останніх років відомству намагаються іноземні неурядові організації. Початком моєї роботи в Україні стали відвідини на Івано-Франківщині інтернатного закладу для дітей-інвалідів. Те, що я там побачив, шокувало мене. Умови проживання в закладі не відповідали нормам. Тому саме там для мене розпочалась активна робота, метою якої стало покращення умов та якості послуг для дітей з інвалідністю. Що стосується 2017 року, то органи соціального захисту населення продовжують активну роботу із надання соціальних послуг. Також відомство бере під свій контроль забезпечення оздоровлення дітей пільгових категорій громадян, яке до цього часу знаходилося у відомстві управління молоді та спорту. Для цього з обласного бюджету вже виділено більше 3,5 мільйонів гривень.